Овен. День покаяння, відпущення гріхів та морального очищення. Виключіть будь-яку агресію, недоброзичливість і прагнення домінувати. Дайте проявити оточуючим свої кращі якості. Не можна сваритися, плакати та відмовляти в проханнях. Проведіть день у колі сім'ї або з близькими друзями. Тілець. День несе подвійну характеристику, тому слід спланувати його заздалегідь. Виключіть будь-яку агресію. Не можна переставляти меблі, рвати квіти та рубати дерева. Нехай у вашій душі буде мир та рівновага. Проведіть день у колі сім'ї або з близькими друзями. Зверніть увагу на здоров'я. Близнюки. День перетворення космічних енергій, морального очищення. Ваш мінливий внутрішній світ може зажадати сьогодні нетрадиційного оточення або нових відчуттів. Проте зірки застерігають від випадкових знайомств. Чужий вплив може мати негативні наслідки у вашому житті. Рак. Фінансове становище дещо погіршиться з незалежних від вас причин. Найближчим часом вам не слід сподіватися на будь-які грошові надходження. Перейдіть на режим економії, розберіться з колишніми справами і намітьте перспективи на майбутнє. Лев. День вдалий для спілкування і нових знайомств. Сприятливі справи, які вимагають концентрації уваги, ретельності виконання або скрупульозності. День відзначений гармонією, рівновагою та справедливістю. Зірки готові допомогти вам у спробі досягти чистолюбних задумів і цілей. Діва. Сьогодні постарайтесь поводитись стримано. Не захоплюйтесь привабливими пропозиціями. Уникайте випадкових знайомств і не пускайте в ризиковані підприємства. Несподівана звістка може змусити вас переглянути намічені плани. Зберігайте самовладання і стриманість. Терези. Сприятливий день для далеких поїздок, подорожей, зустрічей з цікавими людьми. Нові враження допоможуть вам позбавитись від втоми, обридлої буденності і повернуть вам бадьорість та оптимізм. В особистому житті перед вами може стати дилема та важкий вибір. Скорпіон. Суперечливий день. У першу половину дня можливі дрібні турботи, з якими вам доведеться вчасно справлятись. Не робіть ніяких капіталовкладень, великих покупок, так як несприятливе поєднання планет може привести до значного збитку. Друга половина дня може виявитись досить спокійною. Стрілець. Критичний день. Життєвий потенціал має тенденцію до зниження. Ймовірно, проблеми в міжособистісних відносинах оточать вас з усіх боків. Замість відпочинку цілий день доведеться займатися обтяжливими обов'язками або небажаним спілкуванням з не дуже приємними людьми. Будь-яка дрібна сварка може перерости у великий скандал, а необережне слово мати далекосяжні наслідки. Козиріг. Активний та творчий день, який пройде досить напружено. Сьогодні постарайтесь поводитись більш стримано. Не захоплюйтесь привабливими пропозиціями. Уникайте випадкових знайомств і не підпускайте у ризиковані підприємства. Несподівана звістка може змусити вас переглянути намічені плани. Водолій. День сприятливий для відкриттів та самореалізації. Будь-яке починання, навіть найбільш ризиковане, згодом принесе хороший дохід. Особисті відносини порадують вас своєю відвертістю та теплотою. Риби. Багатьох риб насторожить благополуччя. Вам необхідно навчитися порівнювати бажане з дійсним. Не беріться за те, що не можете зробити швидко та якісно. Ні в якому разі не робіть у цей період ніяких капіталовкладень. Зверніть увагу на своє здоров'я та займіться спортом.